державне майно та публічні гроші на службі сина президента. Про те, як фірми Олександра Януковича заволоділи старовинними віллами на узбережжі Криму. Самі по собі дві будівлі – витвори архітектурного мистецтва. І звідки у президентського сина гроші на такі покупки? Це діляється кропотливим трудом. Сходження нового вугільного олігарха за рахунок державних закупівель та тіньової приватизації шахт. Щовівторка рівно о 9:00 вечора.